А в Узбекистані обирали президента. За попередніми даними, вперед веде нинішній глава держави Іслам Карімов. Кандидатів четверо. Однак задовго до голосування перемогу пророкували саме Карімову. Екзит-полів не проводили, але за даними різних соцопитувань, президент набере понад 60% голосів. Тож другого туру, певно, не буде. На попередніх виборах за Карімова проголосувало 90% усіх, хто прийшов на дільниці. 77-річний політик керує Узбекистаном уже 26 років. Узбецькі опозиціонери кажуть, незалежних претендентів до участі у виборах не допускають.